із Парламентської асамблеї Ради Європи. На міжнародній арені політика і представлення України мають бути узгодженими. Незалежно від того, ти у влади чи в опозиції, влада, опозиція тут, всередині країни. На міжнародному фронті позиція одна. Позиція України, позиція захисту українських інтересів. Бо коли деякі європохірісти їздять по закордонах і розказують, як в Україні все погано, і тому українцям не треба давати безвіз, Україні не треба міжнародної фінансової підтримки, Україні не треба зброю давати, як про це говорила Савченко, хто від цього програє? Від цього програє Україна. Для, можливо, когось із людей Україна – це таке щось відоме, невідоме, велике, десь там далеко. Я скажу конкретніше. Від цього програють конкретно кожна людина. Коли у село повертається домовина з бійцем убитим на фронті, оце ми програємо. Отак я попростіше скажу. Тому треба захищати Україну і всередині, гарант незалежності, захисту України – це Збройні сили України. А назовні це єдина узгоджена політика депутатів Міністерства закордонних справ, делегацій парламентських, президента, уряду. Як би ми тут не ставили всередині до президента, до уряду, а там назовні, ми повинні бути одним кулаком. Тому що коли ця п'ятірня розщепірена, ти програєш. Коли в різноголосся приїжджаєш по закордонах і розказуєш різне, то вони кажуть, ви там у себе розберіться між собою, що вам треба. А потім, коли розберетесь, прийдете до нас, скажете. Цим користується наш ворог, Росія. Тому я вважаю, що я з великою повагою ставився і ставлюся до Надії Савченко. Ця людина 2 роки просиділа в тюрмі, російській тюрмі. І не дай Бог нікому пережити те, що вона пережила. Але мені видається, що Надя після звільнення, вона вхопила зірку з неба. Вона відірвалася від землі. Вона втратила відчуття землі. І вона почала думати, що вона месія, якій все дозволено. Не все дозволено. Ти не можеш дозволяти собі ті речі, які шкодять Україні, ким би ти не був. І найголовніше, чого от я з дитячого будинку, з інтернату всього в житті добився? Бо я завжди твердо хожу по землі. Ким би ти не був, чого б ти в житті не досягнув, ти не повинен літати. Літають тільки ангели з крилами. А людина повинна ходити твердо по землі. От Надя втратила відчуття цієї землі, і вона робить багато помилок. Я сподіваюся, що вона робить помилки, що це від незнання, від недосвідченості, від нерозуміння політики. Можливо, вона щиро прагне вирішити проблему заручників. Можливо, вона щиро прагне вирішити проблему бранців російських, бо вона сама там сиділа, і вона хоче визволити цих людей. Але коли вона веде свою гру, яка протирічить українській позиції державній, це шкодить, в тому числі, і тим людям, які сьогодні перебувають у полоні. Більше того, коли Савченко порівняла людей, які вбили на Майдані банда Януковича, людей, які стояли на Майдані, вона порівняла, що на Донбасі такі ж герої, які борються проти влади Порошенка. Ну, мені здається, що так можуть говорити люди, які нічого не зображають. На Донбасі борються не проти влади Порошенка. На Донбасі російські війська, які хочуть знищити Україну, які захопили частину території України. На Донбасі місцеві сепаратисти, колабораціоністи, які, можливо, у кишені носять український паспорт, але зрадили рідну країну. І сьогодні служать ворогу. І тому порівнювати зрадників, путінські війська із героями Майдану, із загиблими на Майдані, це святотатство і кощунство. Відповідальність за це несе, безумовно, в першу чергу сама Надія Савченко. Але ви подивіться, як нечесно по відношенню до неї поступає Тимошенко. Вона на горбу Савченко пройшла до парламенту. Скільки Батьківщина набрала голосів? 5,6. Тому що першим номером була ув'язнена льотчиця Савченко. Якби першим номером не було б Савченко, Тимошенко б набрала 0,1. Тому що коли вона на лабутенах і в колясці вилізла на Майдан, любі мої,
І отакі каблуки лабутеновські. Народ зразу побачив, що московська зозуля фарисейка і бреше. І тому голосували тільки за Савченко. Юлька, як завжди, на її горбу залізла до парламенту, тепер викинула її, викинула, відмовилась. Чому? Тому що боїться, що Савченко сьогодні, від неї можуть бути одні проблеми, тому треба швиденько її викинути. Це нечесно. От Тимошенко по відношенню до Савченко поступає нечесно. Я Савченко нічого не должен, але я її поважаю. Юлька її должна по гроб житті, бо сиділа б зараз морку в Дніпропетровську сажали. А завдяки Савченко сидить у парламенті і дуре народу голову. Учора парламентські слухання по землі. Виходить Тимошенко і розказує, продавати землю – це як продавати матір рідну. Я за неї виходжу, кажу, Юлечка, а чого ж ви, коли були прем'єром, продавали матір рідну? У 2008 році підписали меморандум з МВФ про продаж землі. У 2009 році видали розпорядження уряду про запровадження ринку землі. Для чого ж ви народ дурите? Коли при владі землю продаєте матір рідну, а коли в опозиції дурите людям голову? Оце і вся Тимошенко. Я зараз зустрічався із бійцями, які приїхали з фронту. Вони мене попросили передати. Усі, хто каже, що не треба голосувати за фінансування армії, хай приїдуть до нас і скажуть нам це. Коли нас вбивають кожен день. Коли ми не знаємо, чи доживемо ми до завтра. Чи не накриють нас гради. І як ми повернемось додому. Чи з руками, чи з ногами, чи в домовині. І нам кажуть, що ми не повинні зарплату отримувати. Що нам не треба зброя, що нам не треба техніка, що нам не треба забезпечення. Це можуть говорити тільки вороги України, кремлівська агентура. І Тимошенко є такою кремлівською агентурою, яка будь-які приводи знаходить. Ви уявіть собі, 3 роки Україна в війні. Пам'ятаєте Довженківську сагу? Україна в огні. От сьогодні Україна 3 роки в війні і в огні. І 3 роки опозиційний блок. І батьківщина, колишня батьківщина, бо вони по праву можуть називатися родина. Кремлівська родина, на чолі з московською зозулею, під будь-якими вигаданими приводами не голосують за бюджет. Чому не голосують? Тому що там пенсії чи зарплати низькі? Ні. Зарплати вони двічі підняли, все одно ж не голосують. Я вам скажу, чому не голосують. Тому що, як в 41-му казали, Сталін дав приказ, то зараз Путін дав приказ Тимошенко і опоблоку не голосувати. Як можна не голосувати за те, щоб наша армія була сильна? Подивіться, Японія вчора затвердила бюджет. У Японії територіальні протистояння із Китаєм, із Кореєю, із Росією. Японія затвердила феноменально по зростанню військовий бюджет. 43 мільярди доларів. 10-ту частину чи менше трошки загального бюджету. А нам, так Японія ні з ким не воює. А в нас окупована частина території. 200 тисяч наших військовослужбовців по контракту захищають нашу країну. І нам кажуть, що ми не повинні голосувати за те, щоб армія мала фінансування. І нам кажуть, що давайте ми зменшимо це фінансування. Хто може це робити? Це роблять тільки люди, які хочуть поразки України. Тому що армія сьогодні єдиний гарант нашого суверенітету. Єдина можливість захистити країну – це мати потужну армію. У 41-му році наші діди, баби, дай їм Бог світлої пам'яті і царство небесне. Вони останні віддавали. Все для фронту, все для перемоги. Тому сьогодні ми маємо робити так само. Для того, щоб врятувати життя українських солдат. Для того, щоб вони були нагодовані, захищені, озброєні, обмундировані. І щоб вони, головне, живими повернулись додому. І це можливо лише за умови, коли армія матиме пріоритет у державі. Я розумію, що в нас багато проблем. Зарплати, пенсії, соціалка, тарифи, за які ми зараз боремося в суді, щоб знизити тарифи. Але в нас одна найбільша проблема. Якщо ми не захистимо свою рідну країну, якщо ми втратимо незалежність і суверенітет, усі інші проблеми будуть менше комариного укусу. У нас найбільша проблема сьогодні – це війна, це окупація нашої території. І найбільші виклики, і те, що ми маємо сьогодні зробити – захистити країну, стати сильними, стати потужними, об'єднати країну і звільнити наші території. Кожен день, коли ми втрачаємо можливість захистити, підтримати армію, це працює проти України. Сьогодні Путін робить заяву. Ми найсильніша армія,
І жоден потенційний ворог нічого не може нам зробити. Але при цьому Путін, він мій ворог, але він сказав дуже правильну річ. Але якщо ми зробимо хоча б найменшу помилку, то ми станемо слабшими. От я кажу те саме нашим дебільним політиканам, які сидять у м'яких депутатських кріслах, як Тимошенко за 3 роки війни жодного разу не були на фронті і не знають, що таке війна. Кожен день, коли ми не робимо на розвиток, на підтримку нашої обороноздатності армії, грає проти України. Це коштуватиме життя тисячі мільйонів українців. Як на початку 20-го століття ми втратили незалежність і державність, і наслідком цього був Голодомор, так само сьогодні будь-які розмови про те, що армії не треба підтримка, будуть коштувати нам життя українців. Тому як лідер радикальної партії, як людина, для якої Україна не пустий звук, я кажу, що не фінансувати армію – це злочин. Не допомагати фронту – це злочин. Втрачати час, який грає проти нас у цій складній геополітичній обстановці, у складній обстановці всередині країни – це злочин. Треба 26 годин на добу пахати і знаходити всі механізми і можливості для того, щоб стати сильними. У світі поважають тільки сильних. Слабаки нікому не потрібні. Ті, хто ходять, побираються, просять, нікому не потрібні. Ніхто, я наголошую, ніхто не захистить нашу країну, якщо ми не захистимо самі себе. Захистити ми можемо себе сьогодні, тільки тоді, коли ми матимемо потужну армію, потужну економіку, робочі місця і високий рівень життя українців. От на це треба спрямовувати зусилля. Не на взаємопоборювання, не на доведення, хто кращий, хто молодший, хто красивіший. Там немає чого змагатися, я в них усіх виграю. Нам треба зосереджувати зусилля на одне. Все для фронту, все для перемоги, для подолання бідності, створення робочих місць і економічного зростання. Оце моя позиція, і мені до лампочки мої рейтинги. Якщо є політичні пігмеї, які думають про власні рейтинги, а не про країну, нам з ними не по дорозі. І українцям з ними не по дорозі. Найцінніше в політиці, найбільший дефіцит у політиці, що? Правда. Політики брешуть, сволочі. Брешуть, землю продають, як Тимошенко, потім каже, що вона проти продажу землі. З Путіним хіхікає, коли російські війська вбивають грузин, сьогодні ми розплачуємося за це. Бо якби зупинили Путіна в Грузії, не було б війни на Донбасі. Бреше Порошенко, бреше Тимошенко, брешуть влада. А я хочу, щоб вони людям не брехали, щоб вони казали правду, навіть про ті проблеми, які є. Але скажи правду, зроби правильну діагностику, визнач лікування. Коли людина приходить в лікарню, перше, що треба зробити, щоб надати якісну допомогу, це діагностика. Якщо діагностика помилкова, якщо неправильно встановлений діагноз, людям дають таблетки непонятно від чого і в підсумку ніякого результату. Ми повинні зробити діагностику, а для цього треба бути чесними. Скажіть, будь ласка, сьогодні будуть розглядати питання зарплат народним обранцям, імовірно, підвищення зарплатні. Як ви до цього відноситесь? Як я до цього відношуся? Якщо, як наша подружка Тимошенко живе Святим Духом, питається, судя по її декларації, то їй, звісно, зарплату підняти треба, а то бідна ноги витягне з голоду скоро. І не буде за що Луї Вітони тричі на день міняти. А якщо говорити серйозно, то зарплати посадовцям повинні бути прив'язані до економічного зростання в країні. Тобто, коли є зростання економіки, треба піднімати зарплати. І причому пропорційно до зростання зарплат для всіх українців. От ми добилися удвічі підвищення мінімальної зарплати. І я цим горжусь, тому що це вперше за 25 років. Ми підняли зарплату не на 5, не на 7%, а удвічі підняли зарплату. Тому що неможливо побудувати сильну країну, коли 95% жебраків у цій країні. Ну, а ви окремо будете підтримувати цей законопроект про підвищення зарплатні? Я вам скажу відверто. Звісно, я хочу, щоб в мене була більша зарплата. Звісно, я хочу. Покажіть мені того дурака, який не хоче, щоб у нього була велика зарплата. Я хочу, щоб в мене була велика зарплата. Але водночас я хочу, щоб великі зарплати були в кожного українця. І я за це борюсь. Повертаючись до теми ПАРЄ, як ви ставитесь до такої ймовірності, що народний депутат Вадим Новинський стане членом делегації ПАРЄ? Це право фракції «Опозиційного блоку». Є стандарти, є процедури.
Мені Новинський може подобатися, не подобатися. Ми голосували за надання згоди на притягнення його до відповідальності. Але коли парламентська фракція делегувала його за своєю квотою, вони мають на це право. І ми не можемо нічого з цим зробити, подобається нам чи ні. Інше питання, що вони досі не відповідають, ті регіонали, які розрабували країну, які довели до Майдану. Бо вони змовились із Порошенком, із нинішньою владою. Вони підголосовують йому, як дівчата з окружної. І тому вони сидять і користуються недоторканністю. А що стосується членства Новинського в ПАРЕ, це їхнє право, і ми поважаємо їхнє право. Я сподіваюся, що вони так само поважатимуть право українців жити в незалежній країні, а не бути московською п'ятою колоною разом із московськими зозулями, якими вони сьогодні є. Прокоментуйте результати конкурсу на посаду губернатора Одеського. Ваш член радикальної партії Чижмарк брав участь в цьому конкурсі, але його звідти прибрали. Як сьогодні я з ним спілкувалася, він каже, можливо, там був вплив якогось окремого члена комісії, який навмисно то зробив. Наш колега Юрій Чижмар керував Тернопільською областю, і його по сьогоднішній день вважають найкращим губернатором Тернопільщини. І тому, коли було оголошено конкурс на вакантну посаду одеського губернатора, бо я вважаю, що той грузинський циркач, який там керував, це профанація. Людина в кабінеті була 3 дні на рік, образно кажучи. І їздив із своїми цирками по всій Україні, там боровся з корупцією, ще чимось боровся за гроші олігархів. Тобі президент Порошенко незаконно надав громадянство. Поставили тебе незаконно губернатором. Ну так зроби щось для області. Нічого не зробили. Хочуть в Україні зробити. Да ти з малого, хоча Одеська область найбільша в Україні. Ти на Одещині щось зроби. Покажи всій країні приклад. А то Садовий розказує, що всій Україні зроби, а мусор не можуть у Львові прибрати. Уже той мусор возять на мою Чернігівщину. Зі Львівщини на Сумщину, на Чернігівщину мусор возять. Той мусор уже не золотий львівський, а платіновий, що його возить той Садовий. Садового надо в той мусорку запхати і відвезти куди-небудь у Чернігівські ліси чи в Брянські. І вони претендують країною керувати. Наведіть порядок у себе. З мусором у Львові. На Одещині мав би цей Саакашвілі щось зробити. Тепер два лузера, Садовий, Саакашвілі, об'єднуються і збираються наводити порядок в Україні. В себе наведіть порядок. Покажіть цій країні, що ви на що здатні. Що стосується конкурсу губернатора. Наш Юрій Чижмар брав участь, на превеликий жаль, він не переміг. І я думаю, тому що там повна профанація, а не конкурси. Воно наперед усе визначено. І взагалі, я вважаю, і Порошенко про це казав. Є конституційні повноваження президента, призначати голів адміністрації. Які конкурси? От я буду президентом, щоб мені хтось розказував, кого я маю призначати. Ти хочеш обиратися, йди в депутати і обирайся. Але є вертикаль виконавчої влади, яку очолює президент, і чого мене, як президента, повинні позбавляти повноважень, призначить голову адміністрації. Народ, який голосує за мене на виборах, дає мені кредит довіри, і я повинен його використати. А мені якого шлепера нав'язують, і я маю призначити його головою адміністрації. Він мені буде валити мою політику, яку я хочу реалізувати, а я маю за нього відповідати, хоча я його не вибирав, і вимушений був призначити через те, що є рішення конкурсної комісії. Тому я вважаю, що треба змінити закон про державну службу і повернути президенту повноваження, безвідносно, Порошенко президент чи Ляшко президент, повернути президенту України повноваження призначати глав адміністрації. Це конкурс профанація. Значить, переможець Степанов, директор поліграфкомбінату України, все-таки людина, яка нечесно виграла цей конкурс, і чесна людина, так? Я не можу говорити про пана Степанова і давати йому характеристики, тому що я його не знаю. Але я не виключаю, що призначення нового керівника Одеської області було в результаті політичних домовленостей. Я цього не виключаю. Більше того, я... Ну, кого з ким? Хто сьогодні при владі? Хто сьогодні при владі, я питаю? БПППП. Блок панамських патріотів. Вони при владі, вони банкують, вони шахраюють, вони народ дурять, вони дерибанять. Ми їм паразитам мозги всім вставимо. Дякую. Чекайте ще хвилинку, наближається новий.